У Нових Санжарах на базі дитячого православного табору «Джерело» волонтери відкрили курінь для відпочинку військових. Не завжди є можливість родинам, дружинам, діткам відпочивати разом з бійцями, будувати сімейні стосунки, налагоджувати їх, проводити час разом. І ми вирішили на базі нашого табору провести табір для родин військовослужбовців. На території Полтавщини подібний табір для відпочинку військовослужбовців з сім'ями – перший. Ціла купа різних організаційних моментів, це і папери різноманітні, тобто люди подавали до нас заявки, і домовленості з кухарями, домовленості з іншими учасниками, це насправді дуже складно. До організації відпочинку долучились київські психологи та реабілітологи. Тож поки учасники АТО грають у футбол, їхні дружини займаються йогою. Серед відпочивальників також сім'ї з інших міст, зокрема Івано-Франківська та Дніпра. Звичайно, що війна триває з північним агресором, але найскладніший етап ми вистояли, тому що всі згуртувалися, і церква була зі своїм народом. І для нас дуже важливо далі продовжувати працювати із нашими військовослужбовцями. Крім сієсти, для військових волонтери табору дбають і про духовну підтримку. Ми не зможемо зібрати цих воїнів десь в храмі, бо вони не навчені туди ходити. І не приходять. А в нас є чудова можливість їх зібрати тут і пояснити їм, що потрібно робити, щоб змінити своє життя. Загалом реабілітацію таборів відпочинку для військовослужбовців проводять для понад 20 сімей учасників АТО. Джерело – табір Полтавської єпархії Православної церкви Київського патріархату.